Мешканцеві Харківщини та двом закарпатцям повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон з корисливих мотивів. Чоловікам вже обрано запобіжні заходи – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Для двох підозрюваних її сума становить 397 тисяч гривень кожному, для третього – 248 тисяч гривень. За даними слідства, чоловіки налагодили схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон. Один із підозрюваних займався пошуком осіб, готових надати грошову винагороду за можливість перетнути кордон України в обхід офіційних пунктів пропуску. Клієнти потягом прибували в Ужгород, звідти їх розвозили по території району та надавали тимчасове житло. У подальшому провідник забезпечував їх проходження лісистою територією до кордону зі Словаччиною. За незаконне переправлення однієї особи ділки одержували 4500 доларів США. Фігурантів затримали минулого тижня на Перечинщині саме під час чергової спроби незаконного переправлення трьох осіб. За результатами проведених обшуків у фігурантів вилучено транспортні засоби, а також грошові кошти 13500 доларів США, оплату за незаконний перетин держкордону. Подальше досудове розслідування здійснюють слідчі Ужгородського районного управління поліції, Головного управління Нацполіції в Закарпатській області.